Як ви вважаєте, Степан Ілліч, чому сьогодні в Закарпатті, хоча розуміння збільшується, відчувається, що вже якось то приходить до консенсусу, еліти приходять з тим, але все ж таки на даний момент ще, мені здається, не мають відваги брати відповідальність в суспільно значимих питаннях. Економічному, як ви казали, да, просторі, починаючи, бо це найоб'єктивніший, економічний, а далі культуровому, науковому, залишають всяким там спекулянтам, маніпуляторам, постійно тримати якось на волні суспільно важливі питання, а самі не хочуть. Питання зрозуміло, дивіться. Я, може, мало розширено це розкажу звіддалено. Коли Україна стане незалежною, то стати депутатом Верховної Ради було дуже просто. Просто треба було суспільно активним, треба бути, мати певний інтелект, ну, якийсь мінімум грошей і мати команду. Я таких людей знаю, які стали депутатами Верховної Ради перший раз і останній раз. Тому що вже далі не депутати Верховної Ради стати не могли, тому що треба було певний фінансовий потенціал, а їх вже не було. Це на першому етапі. Тобто, якщо брати першу каденцію Верховної Ради депутатів, другу, то там ще більш-менш люди були, ну, скажімо так, не грошовиті люди. Далі вже депутатами ставали люди, які мали гроші. І не тільки обласної, не тільки Верховної Ради, але вже на рівні навіть обласних рад. Хоча на рівні обласних рад цей процес дещо затягнувся з того моменту, як з'явився вже вибор у місцеві органи влади за політичним принципом від партії. Від партії. Тобто сьогодні, щоб стати депутатом, наприклад, навіть районної ради, навіть міської ради, то треба бути членом якоїсь партії, або треба бути підтримувати цю партію, або профінансувати цю партію, або купити місце в списку і так далі. Тобто це не означає, що якщо ти став, якимось чином став з бізнесменом, якимось чином ти заробив гроші, то означає, що ти їх заробив ці гроші чесним шляхом, але ти можеш стати чесним шляхом, при нинішній політичній ситуації можеш стати депутатом певного рівня. Згідно цього законодавства. Тобто законодавство сьогодні таке, що воно дозволяє людям, скажімо, не зовсім чесними і не зовсім інтелектуально розвинутими стати якби елітою, хоча вони далеко не є елітою. Тобто люди, котрі не є інтелігенцією, зайняли то місце, де би мали бути інтелігенти більше. Ні, так це не треба далеко ходити. Сьогодні керує Закарпатською партійною організацією партії «Слуга народу» Микола Тищенко. Це не те, що він від «Слуги народу», він міг би бути це від любої партії, «За майбутнє» і так далі. Не важливо від якої партії, але це просто це є приклад, це наочний приклад, яка сьогодні в нас еліта. Поява Тищенко на Закарпатті показали, що він взагалі ні історії, ні політики, ні політології нічого не розуміє. Тільки один ампломб, одне, як кажуть росіяни, невежество і більше нічого. У мене таке враження, що от такі речі відбуваються, і взагалі, то, що ви перед тим говорили, що це якийсь саботаж по відношенню до України. Звичайно. Розумієте, от таке відчуття. Ні, це і зрозуміло, тому що, розумієте, людина, яка думає про майбутнє своїх дітей, своїх внуків, то вона думає про державу. Тут не парадокс, так воно є. А той, який живе сьогоднішнім днем, сьогодні урвати копійку, піти, вибачте, з дівчатками в сауну, напитися в ресторані до чортиків, і він вважає, що він вдалий бізнесмен, вдалий політик, тому що він досяг певних висот. Це, знаєте, є такий психолог, такий термін недоадекват, або так термін. Тобто люди, які інтелектуально дуже низькі, вони не вибирають основні цінності, моральні, інтелектуальні цінності, вибирають то, що на кіч, то, що на поверхні. Мати круту машину, саму круту, мати крутий годинник, показати себе, що він самий, в результаті, а він що представляє собі, для чого? Зрозуміло, повністю. Давайте про Тищенка доста вже, зрозуміло, що це тобто люди, котрі, в принципі,
Візьмемо навіть чехословацький період. Да? В ті часи ми знаємо, що мери городів, сенатори, губернатори – це однозначно інтелектуали, інтелігенти були. Ні, так то Тоді на таку посаду, коли ти мав нести відповідальність за людей, якось, да, щось, навіть хозяйственник мав бути, туди не могли потрапити неінтелігентні люди. А тепер такі от, ви про історію, про підручник згадали, а у мене теж така думка, що коли по всій Україні такі підручники є, і в принципі історія так пеєративно зрозуміло описується всієї України, що це якийсь теж такий саботаж по відношенню до України, щоб вказати всім громадянам, де б ви не жили, в Полтаві, в Донецьку, в Ужгороді, що ви не такі неправильні, зараз деякий бомонд вас просвітить, а ви маєте мовчати і слухати. Правда? От таке враження, навіть у дітей в школі вчить, що ваша історія твоєї Полтавської області недобра. Недобра. Слухай Кравчука, він тобі буде і бомонд, і все, да? Наприклад, як пам'ятаєте слово придумали президенти? Да. Бомонд. Ми тут зібрались, бомонд. Так, бомонд, еліта, терміни. І люди, які не розуміють, еліта – це має бути люди інтелектуально розвинуті люди. Да, а для мене термін той бомонд, це такий він порівняльний, що от чернь і ми бомонд. Ну, от якось так, да? Що ви маєте бути відомі, ми будемо вас вести. Дивишся на той бомонд, то, на жаль, да? Зрозуміло. Ви розумієте, Вашу тут відповідь. вже до цього ви сказали про підручники, ну і займаючись яким репетиторством, ну зараз вже, в принципі, декілька років не займаюся, я замітив одну цікаву річ. Беруть підручники фізики, хімії, які вчилися я, ще вчилися Ви Пьорошкін та далі, тобто які пройшли, які підручники ці писали педагоги, а не науковці. Тобто він викладував ці речі так, щоб це залишилося в голові дитини. Тобто це збудувало світогляд не тільки в кожному плані, з точки зору математики, хімії і так далі. Тобто воно залишається потім, неважливо то, якого ти інтелектуального розумової здібності маєш, але щось лишається. Так. І діти знали. Дітей можна було середнього рівня підготовити. Сьогодні спілкуються з викладачами в університетах, фізиками, така жах. Це проходять діти, які не можуть квадратне рівняння розв'язати, а він сьогодні поступає на фізичний факультет. Це є правда. Тому що сьогоднішні підручники не написані так, щоб діти їх не могли освоїти. Сьогодні Ізраїль використовує підручники, старі радянські підручники, ну ясно, певною модифікацією, але та методологія сучасна, яка використовують, вони що, саме глупа нація в світі? Степанович, я опять підкреслю, що я опять тут бачу саботаж по відношенню до України. Звичайно. Не можу сказати, хто ці люди, конкретно по іменам назвати це, але це саботаж України і державності України і всього. Бачите, придумають, що тут ми в Закарпатті нелояльні це. Але відбувається це з центру. От такі речі. Те, що діти не можуть сприйняти і в них не будується світогляд, взагалі якісь... Школа має що дати? Не якісь академічні знання, але загальне уміння, розуміння цього світу в тих напрямках. В фізиці, в тому, от як ви сказали, не? А у нас тепер такого нема. І до історії так само нема. І це є, опять-таки, якийсь саботаж. Саботаж, котрий, якби, готує, знаєте як, націю неспроможну якось далі мати свою державу. Справа в чому? Що фактично, дивіться, сьогодні на рівні фундаментальних наук, на рівні прикладних наук Україна практично не то що відстала, вона безнадійно відстала в цих питаннях.